Благодійний забіг розпочинається з академічного кросу Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Свою дистанцію в 1 кілометр подолав ректор академії Олександр Луцький. Біля фінішу його зустрічають оплесками. Вручають медаль та ділиться враженнями від дистанції. Позитивні. Це треба робити щоденно, мабуть. Весняний крос, каже ректор академії Олександр Луцький, передбачений освітньою програмою. Ми сьогодні провели забіг в підтримку наших прикордонників, військовослужбовців, які виконують або готуються до виконання бойових завдань на сході та півдні нашої країни. Академічний крос доповнили дорослі та дитячі забіги, в яких вперше беруть участь Ігор Драчук разом із сином. Тільки вчора дізнали, що буде проходити цей забіг у нашому місті Хмельницькому, тому разом з сином вирішили підтримати нашу державу, Україну та наших захисників, які захищають нас там, а ми будемо підтримувати їх звідси. Учасниця забігу Галина каже, не уявляє свого життя без спорту, так як працює фітнес-тренеркою. Біжу з якою метою? З метою, як і всі інші, біжають з підтримки наших військових, наших воїнів. Адже завдяки їм ми можемо проводити такі заходи і нашими спільними зусиллями йти до перемоги. Не вперше бере участь у благодійних забігах хмельничанин Денис Піменов. Каже, в повсякденному житті займається бігом. Вже маю десь 3 чи 4 медальки, от приблизно таких от забігів. Це буде ще плюс одна медалька в доробку. Максимально, як от було психанув і пробіг марафон, це 42 кілометри. Да, сам собі бігав, пожалів декілька разів, але доповз назад. Забіг організовано на підтримку бойових підрозділів 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» гвардії наступу, розповідає голова громадської організації «Підтримка України» Олександр Вербіцький. Ми отримали запити від підрозділів 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», який входить до гвардії наступу, на закупівлю тепловізорів, моніторів, а також планшетів, які використовуються для оборони. І, в принципі, ми вже купили 2 тепловізори. Купили 2 монітори, купили 3 планшети. Ще думаю, що ми дозбираємо десь до 100 тисяч гривень і також вже по їхній потребі придбаємо то обладнання, яке їм буде на той момент більше потрібно. Олександр Вербіцький говорить, у забігу міг взяти участь кожен охочий. В даному заході зараз бере участь більше ніж 1375 чоловік. На даному етапі в нас зареєстровано. Велика частина зареєстрована онлайн. Ми їм відправили стартові та медалі завчасно для того, щоб вони пробігли та відмітили всіх сторіс. Велика частина, як ви бачите, біжить курсантів та військовослужбовців Національної академії Державної прикордонної служби України, а також цивільні люди, які вирішили вперше в житті і мають змогу долучитися до кросу прикордонників та пробігти цю славнозвісну дистанцію 3 або 1 кілометр. Перед стартом усі учасники забігу розминаються під музичну руханку. Викладайся на 100%. Шикуються біля старту і розпочинають забіг. За словами організатора заходу, всього у забігу взяло участь близько 1500 осіб. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.